Ми чудово усвідомлюємо, що з-за війни, з-за економічної ситуації, яка безпосередньо прив'язана до війни і до військових дій, соціальний захист людей – це ключовий пріоритет. Дуже би хотілося, щоб ми вже в цих змінах до бюджету провели підвищення заробітних плат і пенсій. Але на даному етапі в країні немає цього ресурсу, так як весь ресурс відправляється на оборону, безпеку, армію, танки, на зброю, на укріплення лінії безпеки, на будівництво державного кордону. Тобто зараз це перший пріоритет. І 90 мільярдів гривень, які уряд передбачив в державному бюджеті, це безпрецедентна сума, 5,2% від валового внутрішнього продукту, це взагалі безпрецедентна сума за історію країни. Ми зараз ще додаємо для тих малозабезпечених сімей, які мають дітей до 3 років, щомісячну доплату 250 гривень, і загальна кількість таких діток буде десь приблизно 70 тисяч дітей. Далі. Все буде залежати від того, як буде розвиватися економічна ситуація і економічна ситуація, яка безпосередньо залежить від війни. Зупинка війни, зупинка російської військової агресії, і далі поступові зміни, поступові реформи, фінансова підтримка буде нам давати додаткове повітря, щоб почати дихати країні і щоб економіка давала додаткові доходи, які будемо також розподіляти на соціальні потреби. Коли ми будемо отримувати додаткові доходи і коли ми побачимо, що наші прогнози оптимістичні, які є і зараз залишаються, будуть справджуватися, звичайно, що уряд буде розглядати додаткове питання щодо фінансового і соціального забезпечення малозахищених верств населення.